Вітаю вас, любі мої малята! З вами я, Ольга Сумська, і програма «Чарівна книга». Ну що ж, ви готові послухати дуже цікаву казку? Отже, відкриваємо. І сьогодні я вам прочитаю казку про ледачих синів. Тож, вмощуйтесь зручненько, я починаю. Мав батько трьох синів. І були вони дуже ліниві. Щоб їх прогодувати, працював батько як віл. Чорнів від роботи, руки йому пухли, кров висікала з пальців. А сини ходили собі понад річками, лісами, висипалися у садку. От і каже їм батько: «Сини мої, працюйте, бо тяжко вам буде, коли я помру». А найстарший син говорить: «Ей, тату, працюй, поки можеш, а ми будемо працювати, як тебе не буде». «Та ти не вмієш нічого», – відказує йому батько. «А я оженюся, і буде жінка працювати». Другий син говорить: «І я оженюся». І третій каже: «І я так само зроблю, як і мої брати». А батько працював, та й занедужав. Прийшли сини і питають: «Тату, ти вмираєш? А що ж нам лишаєш?» А батько, хоча і був бідний, але мав розумну голову, подумав і каже: «Діти, шукайте в землі золото». «А в якому місці ви закопали золото?» – питають сини. «О, цього я вам не скажу», – відповідає батько. «Копайте город, оріть ниву, садіть, обробляйте, збирайте, там і золото знайдете». Полежав батько трохи, та й помер бідачка. Прийшла зима. Сини переїли все те, що батько насадив, а нового нічого не садили і не сіяли. На другу зиму голодують ліниві сини. Пішов найстарший брат пари шукати. Вернувся з гарбузом. Пішов середній сватити дівчину. Не пішла за нього. Пішов і наймолодший. Ніхто не хоче ледарів. Добули якось до весни, а навесні давай золото шукати. Перекопали весь город, не знайшли золота. Засадили картоплею, вродився їм гарний врожай. Пішли ниву копати. Скопали ниву, нема золота. Але посіяли яру пшеницю, вродилася пшениця така пишна, така здорова. Помолотили, відвезли зерно до млина, намололи муки, напекли хліба, посідали свій хліб їсти, а наймолодший брат і говорить: «Ой, які ж ми, брати, дурні! Бачите, золото вродилося! Правду нам тато казав, аби ми шукали в землі золото». Брати повставали з-за столу, закотили рукава по лікті і взялися до роботи. Відтоді земля давала їм золото, родився хліб. Вони дбали, все мали і скоро поженилися. Разом з жінками сходилися при столі говорити: «Якби то наш мудрий тато тепер живий був, то і нам було б краще». Ну от і все. На цьому уся казка. А хто слухав, тому бублички в'язка. А наступного разу наша чарівна книга подарує нам ще цікавішу казочку. З вами була я, щиро ваша Оля Сумська. Тож до зустрічі в нашій програмі «Чарівна книга».